Однокімнатна квартира на вулиці Парковій, 8 у Рівному. Тут на третьому поверсі мешкає ветеран війни та праці пані Раїса. З квітня у помешканні жінки неприємний сморід. Нечистоти сусідів через прорвану каналізаційну трубу потрапляють прямісінько до її оселі. От як іде понизу туалетна труба, так, до унітазу, то зверху вона ціла, а під низом вона лопнула. І та гадочка вся йде вниз, до нас зверталась я вже не раз зверталась. Зверталась я, вони обманювають. Бабуся постійно в кімнаті, після трьох операцій на очі майже не бачить, тож на вулицю ні кроку. Двічі на тиждень її провідують працівники соцслужб. Каже, достукатися до сусідів зверху ніхто не може. Не вдалося це і журналістам. Мешканці будинку розповідають, що власниця квартири за кордоном. В цій квартирі квартира зйомщики живуть. Вони перевірили, зверху все сухо. Бити підлогу вони не хочуть, бити без хазяїв. Хазяйка в Італії. У баби Раї, значить, стіна замикає. В ЖКП Паркове, що обслуговує цей будинок, розповідають, неодноразово провідували жінку. Кажуть, без господаря квартири зверху не мають права бити підлогу, аби дістатися до каналізаційної труби. А сама Раїса Федорівна весь цей час не дозволяла руйнувати свою стелю. Та нарешті погодилася. Вона відмовлялася надати нам доступ, тобто розбити стіну і провести ремонтні роботи. Сьогодні особисто разом з майстром я вийшов на дану бабусю, на дану квартиру, розмовляли з нею і домовилися, що в понеділок будуть проведені всі необхідні роботи. Вже до кінця наступного тижня каналізаційну трубу полагодять, запевнив головний інженер. Усі завдані збитки відшкодують. Ігор Шумик, Володимир Захаров, новини Рівного.